На Дніпропетровщині об'єднали 5 диспансерів та створили єдиний протитуберкульозний заклад. На позачерговій сесії Дніпропетровської обласної ради депутати приєднали всі установи до Криворізького диспансеру. До нього увійшли Дніпровська фтизіатрія, тубдиспансер Кам'янського, обласний дитячий спеццентр та дитяча фтизіопульмонологія. Навіщо таке укрупнення і що зміниться? Галина Гусак розкаже. За 90 рішення прийнято. Три тубдиспансери і два дитячі оздоровчі заклади Дніпропетровщини тепер будуть однією структурою. Осередок – Криворізький диспансер. Адже саме там рівень захворюваності на туберкульоз найвищий у регіоні. Таке об'єднання через державну стратегію розвитку меддопомоги. Вона передбачає єдиний протитуберкульозний заклад у кожному регіоні. Лише його фінансуватиме Національна служба здоров'я України. Така державницька позиція, яка дозволить організувати допомогу медичну для пацієнтів ефективною, безперервною і саме в тих місцях надання допомоги, де це буде потрібно пацієнту. Ми в першу чергу переймаємося саме за пацієнта, тому пацієнти зможуть отримувати допомогу, а заклади охорони здоров'я зможуть отримувати гроші з держави. Це виключно юридичне об'єднання з метою того, щоб з 1.04 всі ці заклади могли отримати фінансування відповідно до пакетів НСЗУ, що дозволить забезпечити лікування хворих на туберкульоз. Після об'єднання всі протитуберкульозні заклади Дніпропетровщини працюватимуть як зазвичай, запевнили керманичі області. Усі 5 установ залишаться на своїх місцях та надаватимуть допомогу хворим. Жоден із цих закладів ні в Кам'янську, ні в Дніпропетровську, ні в Кривому Розі не перестане працювати. Вони всі як працювали в штатному режимі, так і будуть надалі працювати. Єдиний протитуберкульозний центр Дніпропетровщини надаватиме медичну допомогу мешканцям будь-якого населеного пункту регіону. До цього центру також будуть входити не тільки ті служби, які будуть здійснювати лікування, але й ті служби, які будуть здійснювати реабілітацію, в тому числі і дітей. Відтак, за словами очільників регіону, після об'єднання тубдиспансерів ні для лікарів, ні для пацієнтів нічого не зміниться. Медперсонал звільняти не будуть. Галина Гусак, Олександр Вернигоро, Open News, телеканал «Відкритий».